Сусідські війни через колгоспну хату. У селі Відчині Луцького району сусіди не можуть дійти згоди, кому оселитися у будинок, що стоїть пусткою. Сільрада начебто погодилася оселити тих, за кого проголосує село. Село проголосувало, але у хату досі нікого не пустили. І хазяйнували. А це хто вийняв? Сусіди? Ось ця хата в селі Вічині стала справжнім яблуком розбрату між двома сусідами. Ті, що живуть справа – пані Інна та її брат зі своїми сім'ями. Ті, що зліва – пані Варвара з чотирма синами і чоловіком, котрий нині на фронті. Хата, за яку сусіди б'ють горшки, кажуть люди, була колгоспна на два входи. Якийсь час тут жив лісник, потім був медпункт. Кілька останніх років, розповідають місцеві, будинок пустує. Пані Інна претендує на це житло зі своїм братом. Каже, сама сільрада запропонувала передати хату для проживання. Питання – кому? Якби сама сільська рада дала згоду, бажаючи із села, щоб подали заяву на утримання, а тоді селище, ну, селяни рішать, кому це віддати. Ну, так і зробили. Написали вони заяву, і написали ми з братом, і більш, ну, якби більш нікого, ніхто й не писав, бо нікому це не потрібно було. Ну, якби ми потребували, ми написали. Чому потребують житла, розповідає дружина брата. Каже, їх гуртом в одному будинку ютиться вже кілька сімей із маленькими дітьми. Його батьки, його сестра, брат. В сестри так само є дитина, ім'я з дитиною. І так само хочеться от в сестри чоловіка дитина підростає. Так само ж він захоче скоро свою кімнату і все остальне. Тож всі один на одному не будуть жити. Так само в мене дитина підросте, може я друге захочу, що теж всі будуть на головах жити. Інша сторона цього конфлікту, пані Варвара із синами зізнаються, вони теж потребують житла. Будинок, де живуть їхньої бабусі, є ще батькова хата, каже син пані Варвари Михайло. Його батько нині воює на фронті. І ми, у нас є четверо братів, у мене є, і ми жили трохи там. В тій хаті трохи баби в хаті жили. Тато каже, що каже, тут багато хто воює, кажуть, що полагається на ту участок або хата. І тато каже мамі, що каже, напиши заяву. Є ж з боку хата. Для чого шукати земельний участок в іншому місті чи іншому селі, якщо в самому селі є це. Але в селі як? Я колись в колгоспі підняли руку, проголосували, ні, і все. Але зараз все вибирається по законові. Як проголосували самі односельчани, нам показують. Місцеві воліють, аби житло дісталось пані Інні та її братові. Мовляв, їхні сусіди через хату, Варвара з чоловіком, потребують менше. Чоловік там живе, в полі, вона тут. Вони розвелися, вона зараз добивається, йому дати хату. Є оця хата, є там хата на 4 кімнати чи наскільки, є отам в кінці тієї вулиці, є хата. 3 кімнати, будемо сідати, теж є, але вона заросла бар'яном, і вона там вже сідає. Але в їх є 3 хати, їх є четверо чи скільки дітей, їм житла хватає. Всі проти. Щоб сім'я цього була, що там жила. Сама ж пані Варвара каже, що на її сім'ю в селі зводять наклеп. Я теж могла сьогодні приїхати, на їх теж версії багато понаговорити. Але я цього не зроблю. Хай Господь ним буде суддя. Не я, бо я така сама, як ми всі, українці. По-друге, звідки вони взяли, що я з чоловіком розлучена? Вони мого паспорта бачили, вони питали мене, чи я ним розказувала. Це вже йде сплітня, і не сплітня, а брехня по селу. Жінка показує паспорт, вона досі заміжня, чоловік зараз на війні. Припускає, що сусіди збунтувались проти неї через те, що відгородила стежку через свій город. Мовляв, тудою їздило чи не все село. Втім, попри рішення селян, кому віддати хату, голова громади поки що не спішить приймати остаточного рішення. Де наразі ключі від хати, не відає. Люди припускають, затягує час, бо пані Варвара – його рідня. Боже, які це далекі родичі, чесно кажу. То що такого, що родина? Я не тут трицаю, далекі родичі. Втім, голова громади усе пояснює. Поки що на будинок нема правовстановлюючих документів. Мовляв, тому розгляд заяв тимчасово призупинили. На балансі є хата, але без документів. І ми не вправи, не то, що не вправи, не можемо надати. Бо вони, якщо вона буде без документів, то хату світла не підведуть, нічого, ні комунікації, нічого вони не зроблять. Коли почалася війна, все воно стало, бо нічого, комп'ютери не роблять. Раз, програми, два, реєстри, три не роблять. І так воно все. Якщо ту хату дати по законі, треба зробити документи на сільську раду, щоб була власник сільська рада Доросинівська, і тоді тільки вправи мене дати
комусь з двох людей зверталося надати ту хату. Тож, хто стане господарем цієї оселі, ще невідомо. Як сказав голова громади, час покаже. Її сина, який є сам, батько теж служить. Він далі робить батьківських прав, він платить мені аліменти. Він теж зараз служить АТО, і теж вже не перший рік. А ось рішення людей, не однеї людини проти, що далі робити? Розберемося, час покаже. Ні, почекайте. Олена Лещук, Неля Прокопчук із Луцького району. Для новин на часі.